У виставковому залі художнього музею відкрили виставку живопису і малюнків художниці Ганни Ткачик «Я ще з дитинства в'язала свій хрест». До експозиції увійшло 40 робіт авторки. Це малюнки і живопис. Побачити їх прийшла учениця одного з коледжів міста Валерія Гевко. Деякі з них передають жахи, які відбувалися в нас в країні раніше. Наприклад, є картина «Чорний ангел». В ній показується на фоні війна між німцями і Радянським Союзом. Там видно по прапорам, і як чорний ангел стоїть над ними. А зверху жовтим і синім ніби Україна передається. Дуже гарні картини, мені всі подобаються. Усіх такий цікавий настрій. Що картини олівцем, що картини фарбою, всі цікаві. Мені подобається. Деякі викликають таку ніби тривожність всередині, але думаю, так це так задумано самою художницею. Картини Ганни Ткачик дивиться її колишня учениця Оксана Поберейко. Спочатку ти дивишся на композицію, на підбір якогось кольору. Читаючи назву роботи, ти починаєш задумувати, що втілила саме Ганна Андріївна, а це відкликається в душі твоїми якимись асоціаціями, твоїми трепетом, болем. І тому дуже приємно, що Ганна Андріївна зробила цю виставку, бо насправді вона така людина дуже глибоко духовна і, можна навіть сказати, так більше досліджує внутрішній світ і десь переживання, такі глибокі теми. І не так часто виходить своїми роботами до глядача, але це завжди дуже ефектно. Виставку живопису і малюнків Ганни Ткачик відкрили з нагоди її 75-річчя. Художниця каже, про те, що організовують виставку її картин, не знала. Якщо відверто, то в мене не стояла мета робити виставку. Це мій Богдан, чоловік. Ось в нього щось так, напевно, хотів мені такий подарунок зробити. Може, в нього така сповідь така, може, перед жінкою. Перший раз тільки що зайшла, побачила свою виставку. І дивуюся, що то я їх намалювала, і коли то було. То не я малювала, я навіть вона тоді не була. Ну, і хтось керував. Зверху я брала, наприклад, там, кусочок тканини, чи рукою навіть вступала в такий акт з картиною. Так шурувала, ті руки були дрібні, то й тканини шарпала, то все, а потім відходила і так сидела на крісло, хоп, а там око велике намальоване, розумієш, раз, а там якась змія лізе, а там ще щось, а там хрест намальований, десь звідки взявся, і тільки підправила, і вже навіть не рухала, бо це вже була моя рука. Організатор виставки, чоловік Ганни Ткачик Богдан, каже, хотів зробити дружині сюрприз. Моя дружина це зробила. І останнім часом трошки розчарована, тому що ці твори лежать в майстерні, ніхто їх не бачить. А вона насправді європейського масштабу художниця. Просто про це ніхто не знає, бо не бачить тих творів. А от на цій виставці вона сьогодні прийшла, і вона, я так бачу, буде далі малювати. Виставка картин Ганни Ткачик у художньому музеї триватиме до 25 листопада, розповіла заступниця директора музею Ольга Ваврик. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.